Тоді поступила на шановні внаслідок потрапляння в систему централізованого водопостачання ВНС номер 10 село Чернилівка Красилівського району. Водогін централізованого водопостачання проходить через територію Красилівського та Хмельницького районів та має протяжність 46 кілометрів невідомої мікробіологічної речовини. Припинено водопостачання окремих мікрорайонів міста Хмельницького внаслідок споживання неякісної питної води до медичних закладів міста Хмельницький. Підозрюваного отруєння звернулося 70 осіб.